Ну, а мы перенесемся с вами на Курские земли. Недели две назад вы слышали, что окружена 2000-я группировка вооруженных сил Украины. Да, окружена. Ну, по логике вещей нам же должны говорить, что там с ней же деется. Да? Не говорят, зато сообщают другое. В наших оборонительных порядках украинцы находят дыры и под покровом ночи расползаются в туман, в дождь и так далее. Это такова реалия, которая, в общем-то, неприятна, но честно надо говорить. Вот эта самая окруженная группировка, она почти что каждый день пытается прорваться в направлении Курчатова. Ну, туда, куда вы знаете, да? Куда? Там, где атомный объект есть. Технику подтягивают. Туда подтянули, например, с херсонского направления матерых вояк. И они готовятся сейчас с сумского направления ударить по нашей группировке. К этому надо быть готовым. Нас вчера человек спрашивал с Михаилом, на какую глубину вторглось украинское войско, на какую ширину и так далее. Когда 6 августа противник вторгся в Курскую область, нас же интересовал, что и меня, и Михаила, когда да и вас. Да, и как это вообще могло быть? Да, и нас же интересовало, сколько же их туда приперло. Да? Это же очень важно. Мы уже с Михаилом вам рассказывали, в каком положении наши оборонительные редуты оказались и так далее. Но мне до сих пор, Бана, сегодня важно, какая группировка вторглась 6 августа. А оказывается, она набухала вот эти 3 месяца, сегодня как раз 3 месяца, 90 дней. Она разбухала. Итак, внимание, вначале нам говорили 15 тысяч, потом сказали 20, теперь говорят уже 35. Опа-па! Теперь облизываем пальчик, листаем календарь Министерства обороны и читаем свежак. Час назад пришла информация, мы уничтожили 30,5 тысяч украинских агрессоров, оккупантов. Опа-па! Так сколько же их там было? Если мы 30,5 тысяч уничтожили, а нам говорили, что там поначалу 25-28 было. Мы уже все их уничтожили. Да плодятся, нет. Плодятся. Да, но если, да, Михаил, если, конечно, не хитничать, то, конечно, нужно учитывать, что украинцы все это время подтягивали резервы. Резервы подтягивали даже, ну, вы же знаете, Сырский приказал снять с некоторых там донецких, луганских, запорожских, херсонских направлений. Несколько бригад затащили. И там мелькает цифра, что сегодня на территории Курской области 14 бригад. Даже если прикинуть, что, Михаил, ну пусть даже в среднем 4 тысячи, да, голов там в этой вот бригаде, умножьте 14 на 4, вы уже получите, в общем-то, где-то, может быть, объективную оценку. У нас слушанные журналисты уже пишут, что в этих бригадах не больше, чем по 2000 штыков. Ну да, пусть боже будет так, но мене ж теж інтересує, коли ж в кінці кінців ми їх там переб'ємо. 74 шахеда знищили цієї ночі наші оборонці неба. Загалом росіяни запустили по Україні 106 ударних безпілотників. 25 з них локаційно втрачені завдяки роботі систем радіоелектронної боротьби, повідомили у повітряних силах. ППО працювала в 11 областях України – на Одещині, Миколаївщині, Херсонщині, Київщині, Сумщині, Полтавщині, Харківщині, а також Кіровоградській, Житомирській, Черкаській та Чернігівській областях. Рівненська область частково знеструмлена через російську атаку. Про це повідомили в компанії «Укренерго». Вранці електроенергії також не було в Житомирській області. Втім, енергетикам вже вдалося полагодити пошкодження і заживити усіх споживачів. Двоє людей постраждали внаслідок ворожої атаки у Києві. Вночі росіяни вдарили по столиці шахедами. Пошкодження зафіксували у 6 районах, повідомляють у міській військовій адміністрації. В Голосіївському внаслідок падіння уламків горіли гаражі та СТО. Вибухова хвиля вибила вікна у кількох квартирах. В Оболонському зайнялися верхні поверхи бізнес-центру, а в Подільському палав двоповерховий приватний будинок. Горіли також верхні поверхи багатоповерхівки у Печерському районі.
районі, а в Солом'янському уламки дронів пошкодили житловий будинок, медцентр та підприємство. З його території госпіталізували одного потерпілого. Я проснулася від того, що був сильний вибух, і прямо подушку голова ця війшла. І потім почалася пожежа. Добре, що у нас почали працювати ці, як ви, воздухо, ну, відбір. І я вийшла на цей, позвонила сусіду, щоб він спускався. Президент Володимир Зеленський прибув до Будапешту на саміт Європейської політичної спільноти. Також вже приїхали президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, президент Євроради Шарль Мішель, лідер Франції Еммануель Макрон, генсекретар НАТО Марк Рютте та інші світові лідери, повідомляють угорські медіа. Загалом до Будапешта запрошені глави держав і урядів 47 європейських країн. Зауважу, що це перший візит Володимира Зеленського до Угорщини з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Санкції в дії. У Росії частково зупинили роботу три нафтопереробні заводи – Волгоградський, Ільський та Яйський. Вони не змогли завершити планові ремонти, бо не мали відповідного обладнання. Як зазначили в службі зовнішньої розвідки, зупинка заводів негативно вплине на обсяги нафтопереробки, експортні зобов'язання, погіршить ситуацію з постачанням пального на внутрішній ринок та збільшить витрати на обслуговування та модернізацію підприємств. Принцип «воюй або працюй» почав діяти, заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на Київському міжнародному економічному форумі. Він зауважив, що впродовж останніх двох місяців через систему оберіг повістки в першу чергу отримали військовозобов'язані, які офіційно безробітні та не платять податки. І лише 2% повісток надіслали тим, хто працює. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» відкрили збір коштів на закупівлю сучасних дронів та систем радіоелектронної боротьби для 3-ї окремої штурмової бригади 110-ї та 47-ї бригад ЗСУ. Захисники на Донецькому напрямку щодня стримують ворожі атаки, боронять нашу свободу та майбутнє. Саме ці воїни стояли до останнього і захищали Авдіївський напрямок навесні. Бригади терміново потребують безпілотників та сучасних засобів протидії ворожим дронам. Наша ціль – 3,5 мільйони гривень. Залишилося зібрати менше 100 тисяч гривень. Долучайтеся за допомогою QR-коду, який ви бачите на екрані. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.